9 березня було відзначено 200-річчя з дня народження українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Урочисті заходи, присвячені цій даті, пройшли і у нашому місті. Так, зранку представники громадських організацій пройшли урочистою ходою з центру міста до погруддя Великого Кобзаря. Вшанувавши пам'ять геніального поета, художника та мислителя, який для усього українського народу є символом незламного духу та єдності України. Низку урочистостей продовжив мітинг, у якому взяли участь представники міської влади, громадських організацій та молодь міста. З промовою виступив і міський голова Юрій Котенко. Шановне зібрання, сьогодні ми зібралися на цьому світлому місці, щоб вшанувати пам'ять непересічної особистості, величної постаті та символу єдності українців Тараса Григоровича Шевченка. Роль Тараса Шевченка в історії української держави та самоідентифікації нашого народу була і залишається надзвичайно важливою, адже йому випало стати уособленням всього народу з усією його величчю та трагізмом, талантом та недолею. Шевченку судилося пройти шлях від кріпака до академіка, відчути піднесення схвальних овацій та скуштувати гіркий смак солдатської муштри. Тарас Шевченко заповідав нам, українцям, єднатись в ім'я світлого майбутнього української держави заради прийдешніх поколінь. Наразі по всій Україні і навіть у всьому світі звучать слова в пам'ять Великого Кобзаря і водночас застереження про те, що нам нічого ділити, адже ми один народ і в нас одна держава. І не перестаючи захоплюватися невичерпним колодязем творчості, прагнень та любові поета до рідної неньки України, ми повинні жити за прикладом Шевченка, який вчить нас, як підніматися з колін, яка довга і зовсім непроста дорога до свободи. Але цією дорогою варто йти, і в цьому наша правда, і в цьому наша сила. Слава Україні! Було сказано багато слів про видатного українця зі світовим іменем. Його складний життєвий шлях, муки і страждання звичайних людей завмерли у рядках поезії. І протягом усього часу твори Тараса Григоровича Шевченка відповідали дуже серйозним моментам становлення як української держави, так і українського народу. Також було запрошено ансамбль «Сударушка» під керівництвом Надії Татарнікової, яка присвятила багато пісень тим, хто, віддаючи своє життя, незламно захищав інтереси українського народу. По закінченню мітингу всі присутні поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку і вшанували пам'ять Великого Кобзаря виконанням гімну України. Невмируще Тарасове слово. Свято під такою назвою відбулось 9 березня в міському палаці культури. Свято творчості, мистецької наснаги, шани та подяки Великому Кобзарю. Його організатором виступило Світловодське міське об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта», а учасниками стали світловодці різних вікових категорій. Надзвичайно емоційно, з патріотичним піднесенням та по-особливому зворушливо вони декламували вірші Шевченка. Добро у кого є господа, а в тій господі є сестра чи мати добра. Нічого кращого немає, як тая мати молоде своїм дитятечком малим. Бо хто матір забуває, того Бог карає. Тяжко-важко світі жити, сироті без роду. Будем жити людей, любить святого Господа хвалить. На що мені чорні брови, на що карі очі, на що літа молодіє, веселі дівочі, літа мої молодіє, марно пропадають, очі плачуть, чорні брови от вітру линяють, серце в'яне, нудить світом, мов пташка без волі. На що ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко, важко сиротою на сім світі жити. Свої люди, мов чужі, ні з ким говорити, нікому розпитати, чого плачуть очі, нікому розказати, чого серце хоче.
Ой, три шляхи широкі докупи зійшлися. На чужину з України брати розійшлися. Покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру. А найменший – молоду дівчину. Посадила стара мати три ясени в полі, а невістка посадила високу тополю. Три явори посадила сестра при долині, а дівчина заручена в червону калину. Не прийнялись три ясени, тополя всихала, повсихали три явори. Калина зов'яла. Не вертаються три брати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті. Сестра плаче, йде шукати братів на чужину, а дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі терни заростають. А я так мало, небагато. Благав у Бога тільки хату. Одну хатиночку в гаю і дві тополі біля неї, і безталанною мою Оксаночку, щоб з нею удвох дивитися згори на Дніпр широкий, на яри та на лани широкополі та невисокі могили дивитись, думать та гадать, коли б то їх понасипали, кого там люди поховали, і вдвох тихенько заспівать ту думу сумною безднану про лицаря того гетьмана, що ляхи на вогні спекли, а потім би зійшли з гори, понад Дніпром у темнім гаї гуляли, поки не смеркає, поки люд Божий не засне, поки вечірні зорею не вийде місяць над горою, туман на лан не пожене. Ми подивились, помолились і, розмовляючи, пішли вечеряти в свою хатину. Знання учасниками свята творчості Великого Кобзаря були високо оцінені конкурсним журі. Саме вони і визначили переможців конкурсу. Перші місця у різних вікових категоріях посіли Анастасія Проскурняк, Вікторія Ткач, Діана Тілюшкіна, Софія та Мирослава Барадулі, Дмитро Діденко, Павло Маліцький, Наталія Сандрак. Переможці отримали дипломи, пам'ятні подарунки та збірники творів Тараса Григоровича Шевченка. Але безперечно, свою квітку у вінок шани Кобзареві вплили всі учасники свята. Тетяна Головачова, Роман Бравічів, телерадіокомпанія «Веселка». Одинадцятого березня у приміщенні міськвиконкому відбулось засідання оргкомітету, на якому було розглянуто питання щодо організації суботника у нашому місті. Так як весь жилий сектор, тут, який комунальний, знаходиться, обслуговується нашими експлуатаційними організаціями, там достатньо чисто, якщо пройтись по дворам, там кое-де які негаразди на сьогодні убираються, то основна замусореність – це у нас вулиця Приморська, вот эта, будем говорить так, вот эта парковая зона и наша улица Набережная. Поэтому есть распоряжение міського голови о том, чтобы провести субботник в четверг. Почему в четверг? Потому что, опять же, основная проблема у нас – это нехватка будет транспорта. И чтобы у нас собранные мешки со штучным мусором, который мы основной упор делаем, не оставался потом еще на несколько дней, при этом не порвался и там не разнесся и так далее. Поэтому было принято решение провести субботник в четверг, и в пятницу уже нашими коммунальными службами уже будет там довывозиться то, что там, скажем, не было вывезено и недоубрано. Прибирання територій планується провести саме на віддалених від центральної вулиць міста. Це вулиця Приморська, вулиця Єгорова та виїзд із міста в бік вулиці Миру. Вся територія буде розподілена між організаціями нашого міста. Навряд чи в місті знайдеться бодай одна людина, яка б байдуже спостерігала за тим, що відбувається в країні. Так чи інакше, кожен має свою думку, але нерідко вголос сказані думки породжують чутки. Найбільше зараз хвилює населення військова ситуація. Сергій Сергійович, скажіть, будь ласка, яка наразі ситуація у місті саме у військовому плані?
Значить, у військовому плані в місті у нас стабільна ситуація. Військовий комісаріат, згідно наказу вищестоящого командування, привівся до штатів військового часу, привівся в повну бойову готовність, укомплектувався. І в даний час військовозобов'язаними з запаса проходять навчальні збори. До Світловодсько-Онуфріївського військомату останнім часом звернулося чимало чоловіків з метою записатися добровольцем для захисту територіальної цілісності України. Прийнято рішення вищестоящим штабом нікому не відмовляти в запису. На даний час в кімнаті чергового знаходиться відповідальна людина, яка веде облік усіх записаних, також для спрощення цієї процедури, щоб не їхали з дальніх сіл, сільських, селищних рад люди, ми дали команду по сільським радам, також проводиться цей запис. В кінці робочого дня це все акумулюється і передається ці дані до вищестоящих штабів. Сьогодні прийшло розпорядження із всіх, хто записався, відібрати всіх, хто придатні до проходження військової служби, в разі їх якоїсь кваліфікації, надходження нарядів на комплектування, ними комплектувати військові частини, з інших створювати загони, які в подальшому будуть проходити в неробочий час підготовку при військових комісаріатах, навчатися, також будуть проведені стрільби в військових частинах з ними, навчання стрілецької зброї. Наразі комісаріатом проводиться уточнення ресурсів військовозобов'язаних та технічних ресурсів. Жоден військовозобов'язаний, жодна єдиниця техніка територію району на даний час не покидала. Так що звертаюся до населення, тому що доходять слухи, що три автобуси вже військовозобов'язаних направили, вже машини, колони пішли. Це інформація невірна. Силові структури спільно з очільниками міста та району провели дві координаційні ради, на яких було узгоджено дії в ситуації, що склалася. Порозуміння знайдено повністю, що із місцевими органами влади, що з силовими структурами, з якими ми повністю взаємодіємо. Одним із найголовніших завдань, які наразі стоять перед будь-якими структурними підрозділами міста та району, це збереження спокійної обстановки в регіоні. Сергій Балабуха звернувся до представників усіх політичних сил та об'єднань зробити все можливе, аби не підбурювати людей на неправомірні дії. В даній ситуації, коли весь народ країни згуртувався, об'єднався. Наша одна задача – це захист територіальної цілісності нашої держави. Я хочу звернутися до представників всіх політичних направленостей. В даний час не проводить ніяких політичних акцій, об'єднатися, самостійних дій, проведення там віче і тому подобне не здійснювати. Користуючись нагодою, військовий комісар подякував населенню за співчуття та підтримку і звернув увагу, що наразі немає потреби у матеріальній допомозі військовим.